У тісному колі своїх рідних та близьких людей вчора зустрівся в свій день народження Василь Федорович Гарат із села Минай на Ужгородщині. Мабуть, глава сім'ї почувався дуже щасливим, адже його дуже люблять, шанують та цінують. Сподіваємося, ми подаруємо імениннику святковий настрій і сьогодні. Винуватця торжества у нашій програмі вирішили привітати гарними словами та музичним дарунком дружина Єва, донька Клавдія з чоловіком Карлом, син Емеріх з дружиною Анною, любий онук Генріх та вся рідня. Він для нас найдорожчий у світі і заслуговує на всі земні блага, з гордістю кажуть рідні. Такого хорошого, доброго, веселого та майстровитого господаря важко знайти. Немає механізму, який би він не зміг відремонтувати. Від автомобіля до розетки. Та сім'я для нього – найбільша цінність. Намагається, щоб всім нам було добре. Тож близькі люди від усього серця віншують іменинникові нових життєвих перемог, професійного росту та удачі у всьому задуманому. Нехай доля не випускає зі своїх лагідних обіймів, дарує міцне здоров'я, береже від негараздів та бід, додає сил, натхнення, оптимізму. Нехай життєва нива рясно колоситься радістю, родинним щастям та добром. Зі святом вас! Свого батька щастя несу в долонях, теплом його огорну, в тому зніму зі скроней, схилю до нього небо, зірками шлях засію і розжену всі хмари. Я це зробить зумію від рідного порогу, від батьківської хати, від пісні і калини. Душею ми багаті. Від рідного порогу, від батьківської хати, калини, душею ми багаті. Мрії його у дітях, а в душі тривога, ласки добра для тебе буду просити в Бога. Я твоя надія, я твоя тривога, сонцем усміхнуся на твоїх дорогах. Від рідного порогу, від батьківської хати, від пісні і калини, душею ми багаті. Від пісні і калини, душею ми багаті. Дякую!